Мир вам, брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати вас до молитви на початку нашого заняття. Будемо молитись. Щиро вдячні тобі, Господь і Бог наш. Дякую тобі, наш Спасителю, що ти благословив нас, і ми можемо знову вчити, читати і вивчати твоє слово. Боже наш, прибудь з нами Духом твоїм святим, тлумач твої писання. Дай нам зрозуміти і виконати твої святі божественні заповіді. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми будемо продовжувати вивчення Євангелія Матфія. І ми будемо далі читати і закінчимо сьогодні 19 розділ цієї Євангелії. Хочу нагадати, що поділення взагалі Біблії, книг Біблії на розділи, це не є Богом натхненне. Книги Нового і Старого Заповіту були розділені на розділи для більш кращого читання і зсилання на певні місця Святого Письма. Тому, коли ми бачимо розділення на розділи, це не є Богом натхненне. Дух Святий не дав авторам писання розділити ці книги. Тому будемо завжди пам'ятати, що деколи розповідь розривається в тих місцях, в певних, де вона не повинна була б розриватися на розділ. Але давайте ми сьогодні з вами продовжимо 19 розділ. Логічне продовження вчення Ісуса Христа про сім'ю, про розлучення, про умови розлучення і повторного шлюбу. І почнемо з 13-го вірша цього розділу і до кінця. Тоді привели йому діток, що поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо царство небесне належить таким». І він руки на них поклав, та й пішов звідтіля. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все. Чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Боже Царство війти». Як учні ж його це почули, здивувалися дуже і казали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе це все Богові». Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «Ось усе ми покинули, та й пішли за тобою. Що ж нам буде за це?» А Ісус сказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ім'я моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні – першими». Надзвичайно важливе місце писання, тексти писання, об'ємні, але ми спробуємо сьогодні дещо їх для себе роз'яснити і порівняти з іншими
місцями писання. Бо так тільки дійсно пояснюється Слово Боже. Слово Боже завжди пояснюється Словом Божим. Як ми бачимо, що Ісус продовжує тему сім'ї. І писання каже, 13-й вірш, «Привели йому діток, що поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли». Всі євангелисти згадують про цей випадок, крім євангелиста Івана. І в Марка написано, що поприносили діток до нього. Лука ще більше додає колориту до цього відрізку Слова Божого і каже так, до нього ж приносили немовлят. Тобто, дивлячись на всі ці місця, порівнюючи їх, ми бачимо, що до нього приводили, приносили діток, напевно, підлітків і навіть немовлят. З одної цілі, що він помолився на них і на них руки поклав. І учні їм докоряли. Тобто вони якби не допускали батьків з дітьми і самих дітей до Ісуса, рахуючи, що Господь Ісус має важливіше служіння, пояснення писання, роз'яснення про Царство Небесне, про Царство Боже, і служіння для дітей або взагалі благословіння дітей учні рахували чимось маловажним, незначним. І вони, напевно, не злого наміру не впускали дітей, щоб вони не додавали турботи Ісусу, щоб він міг концентруватися на своєму служінні. Простими словами, скажімо так, вони контролювали натовп і не допускали людей, які б перешкоджали або зупиняли служіння Ісуса. Але Ісус звернув на це увагу. 14-й вірш. Ісус же сказав, пустіть діток, не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Марк нам каже, що коли Ісус спостеріг це, то обурився. Обуритись – це не просто бути незадоволений, але більша, сильніша емоція. Простими словами, як ви можете таке робити? Зупиніться, не робіть цього. Впустіть їх до мене. Дозвольте їм пройти далі. Ісус не раз ставив діток в приклад, або Царство Небесне і Царство Боже пояснював поведінкою дітей, або взагалі самою природою дітей. Ми читаємо в Матфія, написано, що Ісус сказав, 18 розділ, «По правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти». Тобто, щоб прийняти Царство Небесне, потрібно бути таким простим, як дитя, довіряти, як дитина, готовим прийняти вчення, яке приніс Ісус, тобто такими, як діти ці. І навіть в Коринтян так само апостол Павло вчив цю церкву. Він казав, що, браття, не будьте дітьми своїм розумом. На зло будьте, як діти. Тобто зло відкидайте, як діти. Все зле не приймайте. А на добро не будьте дітьми розумом своїм. Тобто роздумайте. Не залишайте свій розум невключеним. Тобто роздумайте, дивлячись на природу, на писання, роздумайте, що Бог хоче від мене. Або інше місце писання каже, не будьте немудрі, але пізнавайте, що є воля Божа. Тобто розум нас, християнський, він має бути увімкнений. Ми повинні пізнавати Бога і розумом своїм. Розумом, який відновлений через наше нове народження. Апостол Петро так само зрівнював нас, які складають церкву, на новонароджених немовлят, які жадають щирого духовного молока, поживи. Тобто, як ці немовлята, вони тільки заодно думають, як поїсти. І Петро каже, так само ви жадаєте Слова Божого.
духовного молока. І що далі Ісус каже, 15-й вірш, і Він руки на них поклав, та й пішов звідтіля. Він поклав на них руки. Діти – це як плід сімейних, щирих, вірних відносин. І вони є плодом, являються. Продовжують цю тему сім'ї, він каже і показує, що дітей потрібно благословляти, допускати їх до царства, говорити їм про царство, дивитись на них, як вони сприймають, і нам так само сприймати істини в розумінні, духовні істини від нашого Бога Отця. Марк додає, і він каже, він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Він їх на руки брав, він їх обгортав. Бачим ніжність, доступність нашого Ісуса Христа. Що це на місце писання каже? Щоб ми так само відносились до дітей. До своїх дітей, до дітей, які нас оточують, розуміючи те, що вони відкриті для Царства Божого. І брати приклад з них, бути такими довірливими, як вони довіряють своїм батькам. Ісус переходить далі, і 16-й вірш нам починає іншу тему. Тема так само важлива, і тема, яка повинна цікавити всіх нас, не просто віруючих людей, а взагалі. 16-й текст. «І підійшов ось один, і до нього сказав, учителю добрий, що має зробити я доброго, щоб мати життя вічне». Євангелисти інші говорять по-іншому про цю людину. Ми читаємо Марка, що дехто швидко наблизився до нього і упав на коліна перед ним. Він бачив, що Ісус відходить з цієї місцевості або направляється, хоче відійти. І Марк, він всі переміщення Спасителя нам показує в швидкому темпі. Він залишився ту, залишив цю місцевість, швидко перейшов туди, змінив місце переміщення, знову пішов в інше місце. І тут він так само каже, він швидко наблизився, один, і упав перед ним на коліна. Тобто ми бачимо щирість цієї людини. Ми бачимо те, що він дійсно бажав щось від Господа почути. Лука нам каже, що запитався його один із начальників. Чи це начальник він синагоги був, хоча він молодий був. Напевно, тут Біблія каже, що він був юнак, але він був певним начальником. Не говориться над чим або над ким. Він мав певний статус. Багата людина. І в нього питання – що мені зробити доброго, щоб мати вічне життя? Це так само питання задавали Ісусу вже перед тим, в Луки ми читаємо, підвівся один законник і сказав, випробовувавши, що мені робити, які заповіді більші. Тобто це питання стояло не тільки перед цим багатим юнаком, але перед іншими тими, які оточували Ісуса. 17-й текст. Він же йому відказав, тобто Ісус відказує цьому начальнику, багатому юнаку, чого звеш мене добрим? Знак питання. Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Ісус дещо йому натякає на свою природу і вказує на себе, як на того, який наділений божественною природою. І він каже, якби, чого ти звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Тобто всі люди грішні. Всі люди, вони спорчені. Немає ні одного праведника, ані одного. Тільки один добрий – це Бог самий.
І він далі додає, коли хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Ісус тут не говорить для нього нічого нового. Він пересказує заповіді старого заповіту або саме вчення старого заповіту. В Левитам так само про це написано, 18 розділ, 5 вірш, що людина їх виконує і ними живе. Заповідями цими. Навіть Неємія в своїй молитві, він так само говорив, коли б людина чинила, то б жила цими заповідями. Тобто ми бачимо, що нічого нового Христос йому не запропоновує в цьому вірші. Він, знаючи його життя, він направляє його до заповідей. І говорить про те, щось, що як ти читаєш. Вчення Ісуса Христа було простим, але для фарисеїв, для вчених того часу єврейського народу, воно було досить складне, тому що їхнє вчення почало відхилятися від вчення навіть старого заповіту. Вони вчили, що якщо багатий, ти благословений, якщо ти бідний, ти не є благословений. Щось в тебе там недобре з тобою. Хоча старий заповіт нам говорить про те, що були благочестиві бідні люди. І Ілія, і Єлисей, і інші пророки, які нічого не мали взагалі. Але на той час фарисейське вчення було таким. Навіть певного часу фарисеї сміялися з Ісуса. Бо Ісус сказав, що те, що високо у людей, те воно неприємне перед Богом. Воно те, на що дивиться Господь з відразою. Але фарисеї, вони були сріблолюбиві. Напевно, в них було певне багатство. Вони не були аскетами. Тому Ісус вертає цього чоловіка. І йому хоче показати, хто він може є насправді. Так, для нас важливо, щоб нам деколи люди підсказали, хто ми є насправді, або бо нам Господь Духом Своїм Святим через Слово Своє відкриває, хто ми є насправді. Ми деколи не бачимо себе. Тому Ісус, знаючи його, хоче йому показати. Ми не хочемо його прирівняти із фарисеєм, який там був в храмі, молився, пам'ятаєте, і молився про себе, і казав, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Ми не говоримо, що він такий був. Він, напевно, щирий був в своєму проханні. Дехто з богословів каже, може він хотів виставити свою праведність, або те, що він достойний, він все зробив, що ще не достає. Чи в нього це була глибока потреба в серці, він розумів, що ще чогось не достає. Певна недостача є. 18 вірш. Той питає його, тобто юнак Ісуса, які саме? Тобто цих заповідь багато. А Ісус відказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. Цікаво, що Ісус перераховує заповіді ззаду. Тобто починаючи не з першої, люби Господа Бога всім серцем. Бог твій є Бог єдиний. А він починає з заповідей, які говорили про відносини між людьми, людські взаємовідносини. І він починає говорити про це. Напевно, Господь знав, що дійсно йому не достає. 19 вірш. Шануй батька та матір, люби свого ближнього, як самого себе. В виході книзі 20 розділ, повторені 5 розділ, говориться про цих 9 заповідей. Навіть Левит 19 розділ написано, і будеш любити ближнього, як самого себе. Тобто не ворогуй проти свого ближнього. Ісус більше зводить або якби концентрує всі ці заповіді в двох заповідях. Написано, на цих двох заповідях увесь закон і пророки. Тобто цих дві заповіді або цих 10, вони заключаються в дві. Полюби Господа Бога всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім розумом твоїм. І інша, ближнього свого, як самого себе.
І вже апостол Павло в Римлянам каже, що любов не чинить зла ближньому, любов є виконання закону. Чому Господь говорить про всі ці заповіді у відношенні людей, але не згадує заповідь «не побажай»? Не побажай жінки ближнього, дому ближнього, поля, віслюка і нічого, що в ближнього. Може, в цього юнака це була в цьому проблема. Він любив багатство. Він бажав збільшувати своє багатство. 20-й вірш. Говорить до нього юнак. Це я виконав все. Чого ще бракує мені? Чого? Я все зробив. Я все те, що в заповіді є, я дійсно виконав їх. І Ісус з ним тут не вступає в суперечку. Але він вказує йому іменно те, чого йому не достає. Що йому треба зробити? Він не всім це казав. Він не казав всім багатим роздати всі свої багатства і приходити. Ми знаємо багатих людей, які служили йому маєтком своїм. Навіть багатих жінок, які служили своїм маєтком. Він такого їм не говорив. Але ось для цієї людини, в якого була дійсна недостача, юнакові багатому, начальнику, коли хочеш бути досконалим? Досконалим можна поставити знак дорівнює спасенний. Ти хочеш спастися? Хочеш отримати досконалість, щоб війти в Царство Небесне? Бути спасеним? Зроби ось це. Піди продай, роздай убогим, матимеш скарб на небі, приходь і слідуй за мною. В Луки Ісус говорив для своїх послідовників і казав, продавайте достатки свої, милостиню давайте, або набувайте друзів собі багатством неправедним. І навіть в Дії апостолів перша церква слідувала таким порадам. Але я хочу повторити ще раз, що не всі багаті продавали свої маєтки. І це не були люди грішні або люди, які не виконали іменно цю заповідь. Але в кожного є своя доля, яку визначив йому Господь. Написано в другому розділі Дії апостолів, що вони продавали маєтки, ті, що увірували, та добра, і всіх їх ділили, приносили до них апостолів і розділяли, і жили якби спільністю, мали все спільне. В четвертому розділі Дії апостолів говориться, що жоден з них не терпів недостачі. Тобто, коли Дух Святий війшов в їхнє життя, коли вони були народжені згори, вони почали те робити, що людина при своєму здоровому розумі ніколи не зробить. Вони продавали маєтки, і вони приносили і розділяли. Ісус навіть в своїй нагорній проповіді говорив про це. Він сказав, складайте ж собі скарби на небі. Отак ми можемо складати скарби, які не може ніхто вкрасти звідти. І ні міль, ні ржа не знищує. Тобто складати у небесній скарбниці. Робити добро через те багатство або через ті добра, які дав нам Господь. 22-й вірш. Почувши юнак, таке слово підійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Він відійшов сумом, журбою. Він пішов похмурий, він опустив свої очі. Він виявляв певну жаль. Він не міг виконати цього, не хотів цього виконати. Він не хотів продати і йти вслід за Ісусом. Ми знаємо, що за Ісусом йшли люди, які залишали свої маєтки. Навіть Матфій, який, напевно, мав певні маєтки. Він той, хто збирав податок і мав маєток. Але він все залишив і пішов. Ми далі продовження цього розділу будемо читати про це. 23-й вірш. Ісус же сказав своїм учням, по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. Навіть притча про
сіяча, про поле, говорить про це. Що ті зерна, які попадають і заглушує це зерно рослинність, яка оточує, уподобляється тій людині, в якого клопоти, віку цього та омана багатства забирають це слово. Це слово, яке вкинуте як зерно в їхнє серце, воно не приносить плоду, тому що в них є турбота про щось інше. Трудно багатому йти в Царство Небесне. Ісус пояснює далі, наскільки важко це зробити. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Це говорить про неможливість. Багато є суперечок відносно цього місця. В історії християнства про це говорилося. Різні тлумачі про це говорили. Але Ісус каже про щось неможливе. Він повторює приказку. Ця приказка і в Талмуді зустрічається, в інших древніх книжках, деколи верблюд замінюється слоном, але він не може пройти через голчине вушко. Дехто тлумачить, що це був певна брама в містах стародавніх, коли зачинялась основна, були маленькі дверцята, двері, якими можна було війти, але це було надзвичайно важко війти. Людина могла війти, а верблюд або слон не могли туди війти. Ми не будемо зупинятися на цьому. Але Ісус і далі пояснює, Марк каже нам, що Ісус пояснює, каже так, мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство. Тут він додає іншу сторону, що людина може багата бути і не класти надію на багатство, але в своїй більшості багатий кладе надію на своє багатство. Він думає, що у скруту це багатство може заступитися за нього, або може він викупити свою душу. Ісус каже нам про неможливість. Навіть Ісус говорив Луки, і він вчив народ, який оточував, і він казав, не можете Богові і мамоні служити. Не можете служити двом панам. Або Богові, або царству. Тобто царству, багатству. Ви не можете цього робити. 25-й вірш. Як учні ж його почули, здивувалися. Дуже й казали, хто ж тоді може спастися? Я хочу сказати прямо, ніхто не може спастися без помочі від Бога, без його благодаті. Ніхто не може спастися. Про це нам говорить Римлянам післання, Галатам, Филип'янам. Написано, що ми тепер довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Жодне тіло ділами закону не може виправдатись перед Богом. Або в Галатам написано, що праведний житиме вірою. Не Филип'янам написано, не з власною праведністю. Ми не можемо знайтись перед Богом, сказати, ось я заслужив, ось це моя праведність, я можу спастися. Ні, ніхто не може спастися. І включаючи бідних, і багатих. Бідний, він буде класти більше надію на Бога, тому що багатства в нього немає, нема на що класти. А багатий більше буде покладатись на своє багатство. 26-й вірш. А Ісус позирнув і сказав їм, неможливе це людям, та можливе все Богові. Це місце писання повторюється не раз. В заповідях, в Бутті, Йова. Господь казав, чи для Господа є річ, яка занадто трудна, коли Авраамові був обіцяний син через Сару. Сам Йов казав, я знаю, що можеш ти все, для Бога немає нічого неможливого. Чи наша хвороба, чи спасіння наше. Бог наш є Бог всемогутній. В Єремії так само написано, нічого для тебе нема неможливого. Пророк каже. В Захарії так само, чи ж воно дивне в очах моїх, я можу зробити, воно не є щось важке для мене. Навіть коли ангел говорив в новому заповіті в Луки, і він казав так, бо для Господа Бога нема неможливої жодної речі.
коли він звіщав і народження Івана Хрестителя, народження Ісуса Христа, він говорив про це, що Богу все можливе. Господь може спасати як багатих та бідних. Але Ісус Христос розділяє і каже, людина, яка багата, вона надіється на багатство. Вона швидше покладеться на багатство. Навіть в заповідях апостолів про це говорилося. В Титу, апостол Петро, Павло писав до Титу, до Тимофія, що навчай багатих в цьому світі не надіятись на багатство, але багатіти добрими справами. Ось такий висновок для цього юнака. Він відійшов з сумом. 27-й вірш. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: ось усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? Апостол Петро робить правильний висновок, навіть базуючись на 21-му вірші, де Ісус сказав, щоб бути досконалим, піди продай добре своє і убогим роздай. І апостоли, напевно, зробили точно так, як було сказано Ісусом. Але що нам за це буде? Що нам належить? І як я вже попередньо говорив, що коли Ісус говорив про Царство Небесне, Царство Боже, учні розуміли щось зовсім інше. Вони розуміли Царство на землі. Зараз, коли Ісус прийшов, установить свою владу, прожене римлян, він буде царем, а вони будуть прислуговувати, будуть міністрами при ньому. Вони це висказували. Вони навіть суперечились, хто буде старший в цьому царстві з учнів. 28-й вірш. А Ісус відказав: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син Людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлу. Швидше всього, тут Ісус говорить про відновлене тисячолітнє царство. Коли прийде Син Людський у славі, Матфія, 25 розділ, 31 вірш, то він буде судити народи, потім засяде, і ось буде справу таку робити. Дії апостолів, так само апостол Петро говорить в своїй проповіді в Єрусалимі, що його, тобто Ісуса, небо мусить прийняти аж до часу відновлення. Тобто наступить час, коли буде відновлення. І буде цар Ісус, і вони сядуть на престолах судити 12 племен Ізраїлів, або, напевно, швидше володарювати над ними. І об'явлення, книга нам говорить про це, 20 розділ, що вони ожили, царювали з Христом 1000 років. Говориться про тисячолітнє царство, яке тут буде на землі. І навіть в 1 Коринтянам апостол Павло говорить, 6 розділ, хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Тобто, і Ісус говорить про той час, про швидше за тисячолітнє царство тут, на цій землі. 29-й вірш. І кожен, хто за ім'я моє кине дім, братів, сестер, батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. В інших місцях Ісус пояснює, що це означає. Або сказати простими словами, коротко дуже, шукайте найперше Царство Божого, а все інше вам додасться. Тобто, коли у вас є вибір між служінням мені або для Царства Небесного в ім'я моє, то вибираєте це, ніж вибирати щось своє. В Луки він говорить, що ви отримаєте значно більше цього часу в віці цім. Тобто, у вас і будуть і доми, де куди вас будуть приймати, і діти духовні, і те, чим будуть з вами ділитися, ви отримаєте, а потім життя вічне. Шукайте найперше Царство Боже. Це не означає, що коли ми увірували, ми повинні кинути дім, братів, сестер, жінку, чоловіка чи матір і йти за Ісусом. Тут говорить про те, що ми повинні любити Ісуса більше, ніж дім, ніж братів, чи сестер, чи батька. Деколи такий вибір важкий стає в нашому житті. Або ми турбуємося за сім'ю, залишаємося на волі, або ми
за ім'я Ісуса, за вірність йому йдемо у в'язницю. Ми ув'язнені. І Ісус називає нас блаженними, коли ми вигнані за правду. Шановні слухачі, брати і сестри, досліджимо Слово Боже. Дивимося на те, що Господь насправді вчив своїх учнів. Про багатство, про те, як ми маємо виноситись в сім'ї нашій до дітей в церкві, до дітей, які оточують нас, розуміючи, що Господь їх благословляв. Ми повинні це робити. І яке наше відношення до багатства? Дехто в Слові Божому мудрець сказав, що багатство, воно має крила. Воно може відлетіти, воно може зникнути. Але скарби, багатства, які ми кладемо в небі, складаємо через свою милостиню, добродійство, це багатство ніхто від нас не забере. І ми отримуємо, як об'явлені 22 розділ написано, Бог віддасть кожному згідно з його ділами. Це не говориться про спасіння, це говориться про наше благочестя, наші добрі справи, наше жертвення собою заради Ісуса Христа і заради Його Царства. Наступний вірш, 30-й, він відноситься до 20-го розділу, і ми до нього йдемо наступний раз, як ми будемо вивчати Його Слово. А тепер закликаю вас до щирої молитви. Амінь. Господи Боже, ми дякуємо Тобі. Велика милість Твоя до нас, що ми чуємо Твоє Слово. Ти нас навчаєш. Господи Боже, дай нам полюбити Тебе більше. Більше над усе в нашому житті. Чи багатство, чи сім'ї, чи маєтки наші, чи наші поля. Господи Боже, поклади це глибоко в наше серце, щоб це Слово Твоє принесло плід, щоб ми жили по ньому, щоб ми по ньому поступали. Хай Твоє ім'я буде благословене і прославлене через це служіння Слова, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.